Ці шокуючі кадри з Одещини. Підлітки орендували квартиру, аби відсвяткувати день народження. І влаштували там погром. Аби зняти скандальне відео для мережі, повідомляє канал «Одеса Hello». Інцидент стався у селі Прилиманське. З вікон оселі летіли техніка, посуд та картини. Підлітки пошкодили меблі, більярдний стіл та штори. Про те, що коїться, сусіди повідомили господині. Коли вона приїхала, бешкетники почали розбігатися. Відшкодовувати збитки вони відмовилися. Тепер з ними розбирається поліція. Велике відкриття. У Дніпрі Служба безпеки України викрила конструкторське бюро, яке працювало на Росію і модернізувало енергетичну інфраструктуру окупованого Криму. Підприємство обходило українські закони і формально прикривалося афілійованими фірмами з РФ. Українське конструкторське бюро отримувало серйозні замовлення від російського уряду. Вартість лише одного з них становила 3,5 мільйони доларів, повідомляє СБУ. У ході обшуків силовики вилучили технічну документацію, печатки та платіжні картки російських банків. Слідство триває. У Києві чоловіка вигнали з розважального закладу, і він вирішив помститися і замінував його. Про це повідомив поліції. На місце приїхали правоохоронці та вибухотехніки, і жодної вибухівки не знайшли. Жартівника вичислили буквально за годину і заарештували. Як виявилось, він чіплявся до відвідувачів і заважав їм відпочивати. Тому адміністратори попросили його покинути заклад. Чоловік був п'яний, інформують правоохоронці. Історія як в кіно. У Львові іспанець-нелегал кілька місяців жив у торговельно-розважальному центрі. Він переховувався від міграційної служби і поліції. Як повідомляють правоохоронці, ще в червні міграційна служба на Закарпатті ухвалила рішення про примусове повернення іноземця додому, але він втік до Львова. Побачивши великий ТРЦ, спочатку поселився на його парковці, а потім переїхав до самого торговельно-розважального центру. Як його не виявили охоронці раніше, не зрозуміло. Іспанця оштрафували. І тепер він таки поїде з України.